У Вінниці 17-річний молодик намагався перерізати горло вінницькому таксистові кухонним ножем. Юнак сів у таксі та попросив підвезти його в Томашпіль. Від'їхавши 80 кілометрів від міста, пасажир вчинив замах на вбивство, поцупив машину та залишив її власника помирати просто неба. На замовлення їхати до району 34-річний вінницький таксист Олександр одразу ж погодився. Через деякий час клієнт попросив таксиста звернути з траси на сільську дорогу. Аргументував це тим, що так буде швидше. Після чого витягнув ніж і полоснув таксистові по горлу. Лівою рукою я достав ніж з рюкзака, різко переклав вправу і провів просто по горлі водію. Ну, він вибіг з машини, зразу ж, моментально він нажав на гальма, вибіг з машини, я його ще догнав, два рази ударив ногою по голові, це все, що я пам'ятаю. Бо в мене тоді як затуманення якесь в цей момент відбулося. Потім я теж цивнув в машину і поїхав. Таксиста ж юнак кинув помирати просто неба. Залишаючи місце злочину, хлопець перевірив барсетку водія і, не знайшовши в ній грошей, разом із таксистською шашкою та іншими речами втопив у ставку. Про те, що у потаємній кишені знаходиться 1000 євро, підліток і не здогадувався. Знаходились у цій барсетці, але вони знаходилися таким чином, що злочинець не знайшов зловмисник, де вони саме. І вважаючи, що тут немає нічого цінного для нього, помістив цю барсетку в цей мішок. Ось. Разом з чашкою таксі і з іншими там різними речами. Всю ніч на краденій машині юнак зі своїми друзями каталися по районах. Відвідували бари і клуби, пили пиво та розважалися. А під ранок автівку вирішили спалити. Почули цей хлопок, вибігають, машина горить. Ну, вже покликали сусіди, вже почали збігати, там було щось 8 чи 9 чоловік приблизно, що тушили цю машину, що взяли кирпич, вибили вікно бокове. Подивіться, що в машині робиться, може деяка людина чи що. Налякані люди викликали міліцію. Хлопця взяли неподалік. Він ховався в приміщенні недобудованої школи. Потім знайшли і потерпілого. Наразі він знаходиться у лікарні. У нього пошкоджена артерія і він втратив багато крові. Опитати його слідчим не вдалося. Єдине, змог оперативної групи чи сотрудник, який прибув в лікарню і медперсоналу, на записці пояснити, як його фамілія, ім'я, його мобільний телефон, номер машини, яка пропала, і указав, що в машині знаходились 1000 євро. Після цього він потеряв сознання, і далі медицинський персонал почав спасати його і оказувати медицинську допомогу, реанімувати. За фактом злочину порушено кримінальну справу. Незважаючи на свій вік, за цей вчинок юнак відповідатиме за всією суворістю закону. Адже за скоєння тяжких злочинів, за нормами Кримінального кодексу, несе відповідальність кожний, кому вже виповнилось 14 років.